Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська. Я рада вас вітати, залишайтеся біля наших екранів, як завжди по вівторках. Ми зустрічаємося з освітянами нашої області, ну а сьогодні в нашій студії тих, над ким освітяни працювали, і вони вже стали дорослими, розумними і самі щось роблять корисне, що саме зараз дізнаємося. Отже, сьогодні з нами в студії Аліна Жигунова, керівник Центру соціальних програм Ліги студентів Асоціації правників України, Перебийниць Світлана, координатор Південноукраїнського регіону тої самої Ліги студентів, та Головко Владислав, керівник Центру інтелектуальних програм, перепрошую. Доброго дня вам. Доброго дня. Рада вас вітати. Я думаю, що сьогодні в мене особисто і в наших глядачів до вас багато питань, але у вас багато корисної інформації, яку сьогодні дізнаємося. Отже, перше питання. Що таке Асоціація правників України? Ну, я відповім на це запитання. Взагалі, Асоціація правників України – це всеукраїнська організація саме юристів, професійних фахівців. Ми, як Ліга студентів, є молодіжним крилом цієї організації. В Лігі є 21 осередок по всій Україні, тобто ми вже діємо 11 років. Велика така могутня організація, потужна. На дуже багато активістів, близько 4 тисяч членів по всій Україні. Тобто ви майбутні або вже юристи, так? Так, ми студенти-юристи. Студенти-юристи. Ну, вже треба з вами так більш коректно розмовляти, тому що ви можете багато питань нам задати також. Отже, логічне питання, чим займається ця асоціація? Ну, саме як Ліга студентів ми проводимо всеукраїнські та локальні заходи. Тобто кожен осередок по всій Україні проводить свої локальні заходи. Це може бути, наприклад, такі формати, як локальні школи з різних галузей права або з різних питань актуальних для правознавців. А також це може бути такі неформальні заходи, як, наприклад, кава з юристом, юридичне кіно і тому подібне. А також у нас кожен тиждень в різних містах України, кожних вихідних, проходить один всеукраїнський захід. Тобто це захід, на який з'їжджається також, окрім людей, які живуть в цьому місті, також і гості з інших міст, то також студенти-юристи. Це найбільш такі популярні школи, наприклад, в Одеському осередку це школа з IT-права, це школа з маркетингового права, це різноманітні дебати. А, наприклад, на цих вихідних буде в Києві школа майбутнього парламентаря. В кінці місяця будуть дебати з цивільного права у Львові, з кримінального права в Одесі. Тобто у нас дуже великий спектр різноманітних заходів. А яке питання взагалі актуальне зараз для правників, те, що ви говорили? Що проводите багато заходів щодо актуальних питань для правників зараз? Ну, основному в нашій школі вони з тих галузей права, з тих питань, які ми навчаємо в університеті. Тобто ми – це організація таких амбітних правників, яким небайдуже саме розвиток своєї освіти. І тому ми вивчаємо такі, наприклад, галузі, як те саме IT-право, корпоративне право, морське право. Тобто ці галузі не преподають в університетах, тобто, і ми запрошуємо саме спікерами правників, які практикують у цій сфері. Тому наші школи користуються великою популярністю, тому що саме ми надаємо практичні знання. Саме практика, а не теорія. Так. І яким чином ви запрошуєте туди таких самих студентів-правників? Чи як між собою ви співпрацюєте в цій 21 осередок? Ну, ми з Аліною, наприклад, члени правління цієї організації. Тобто правління – це орган управління саме Ліги студентів. Аліна відповідає за саме центр соціальних програм, а я координую регіон південноукраїнський. Тому в регіон, наприклад, входить Миколаїв, Одеса, Херсон, а також осередок міста Кривий Ріг та Кропивницький осередок. Тобто ми саме у соціальних мережах спілкуємося, у нас є велика група ВКонтакті, підписуйтесь, якщо вам цікава також наша інформація, Ліга студентів Асоціації правників України, так і називаємося. У нас вже більше 8 тисяч підписчиків саме у ВКонтакті, в соціальних мережах, є на Фейсбуці. Саме там ми, використовуючи саме ці можливості, робимо анонс наших заходів, статті саме про ті заходи, які ми проводимо, і запрошуємо студентів різних міст. Хотілося б почути про інтелектуальні програми. Отже, Центр інтелектуальних програм. Владислав, що це? Безпосередньо це є в деякій мірі новий підрозділ в Лігі асоціації. І безпосередньо, коли створювався саме Миколаївський осередок асоціації правників, то цей відділ, він є унікальним в тому плані, що
Безпосередньо це була ініціатива саме керівника Південноукраїнської асоціації, тобто Світлани, та в деякій мірі це була і моя ініціатива. Тобто безпосередньо центр інтелектуальних розвиток, якщо ви знаєте, є такі ігри, як, наприклад, «Що, де, коли», «Своя гра» та «Брейн Ринг». Безпосередньо саме мій відділ, він займається адаптацією цих інтелектуальних ігор на юридичну тематику. Тобто безпосередньо також в тижні вправи, який ми далі анонсуємо, також буде що, де, коли на юридичну тематику, і він буде приурочений безпосередньо до прав людини. Тобто питання будуть спрямовані саме на права людини, які були затверджені на протязі багатьох років їх існування і еволюції. Отже, вже проговорив Владислав про Всеукраїнський тиждень права. По-перше, коли ми очікуємо цей Всеукраїнський тиждень права і яке відношення маєте ви до нього, як ви будете його відзначати? Взагалі, Всеукраїнський тиждень права буде проходити з 5 по 11 грудня, оскільки 10 грудня вважається днем прийняття Загальної декларації прав людини і вважається днем взагалі прав людини. І на протязі всього тижня будуть проходити масштабні заходи, які будуть направлені на те, щоб ознайомити людей не тільки, які мають правову освіту, але й все населення з їхніми правами, цікавими темами, які є актуальними. Чому ми взялись працювати саме на, ну, організовувати Всеукраїнський тиждень права, бо це є, я вважаю, що це актуально, і один із обов'язків саме юриста – це ознайомити людей з їхніми правами, а не тільки там захищати людей в якійсь окремій сфері. Тобто через якісь неформальні конференції або інші заходи, ігри, турніри, ми маємо змогу долучити більше населення і більшу велику кількість людей, роз'яснити все-таки актуальні для них питання, що є самою проблемою, нагальною проблемою сьогоднішнього суспільства в правовій сфері, та допомогти вирішити ті чи інші питання. Хотілося б у вас спитати, як в таких юних, але вже досвідчених правників, вашу оцінку, ви можете свою оцінку дати, наскільки взагалі зараз люди, вони знають свої права, наскільки вони взагалі юридично там підковані? Просто середньостатистична людина в нашому суспільстві. Ну, я вважаю, що сьогодні можливо зробити висновок, що більш доросле населення, воно є менш ознайомлене з своїми правами та обов'язками. Ну, у нас була можливість поспілкуватися, коли ми знімали якісь соціальні ролики або проводили лекції у школах і мали змогу спілкуватися зі школярами, що менше покоління, коли з ними спілкуєшся, вони зараз є більш ознайомлені зі своїми правами, оскільки саме більшість активістів дає змогу їм з цим ознайомитись. А більш доросле населення, воно якось не зорієнтовано в своїх правах, і найчастіше вони, їхні відповіді, або ми не знаємо, або я не чув, або якісь інші. Тобто ви навіть якось досліджували цю тему, так? Так. А от в рамках Всеукраїнського тижня права буде задіяне робота тільки з молодим населенням, чи якось все-таки ви будете долучати до цього і більш доросле населення? Ну, у нас буде анонс заходів, до яких може долучитися не тільки школярі або студенти, але й будь-яка людина, яка хоче послухати, оскільки більшість заходів будуть мати неформальний характер і саме будуть підніматися питання, які є актуальними зараз. Це не в рамках якоїсь сугубо юридичної тематики, а в рамках більш теми, яка має правовий характер, але є суспільною, тобто яка потребує вирішення суспільства. Що це за теми? Ну, в перший день ми пропонуємо провести неформальну конференцію, це буде 5 грудня. Зараз ми ще з'ясовуємо певні питання, які будуть більш актуальним, але про це можна, як перше питання, вивести це четверте покоління прав людини. Саме Світлана, вона є більш експертом в цьому питанні, вона роз'яснить те, що такі права, як евтаназія або сурогатне материнство, тобто такі проблемні питання, які в Україні зараз обговорюються, проте вони мають маленьке якось законодавче закріплення, або його зовсім не мають. Але люди нашої країни, вони потребують відповіді на це питання і хочуть знати, чи можливо, наскільки це можливо, і які правові наслідки будуть після того чи іншого дії. Світлана, автоназія.
Що це? Поясніть для наших глядачів детальніше, бо ми починаємо говорити термінами, які не дуже відомі старшому поколінню. Ну, взагалі, я вже багато років займаюся науковою роботою, саме з вивчаю четверте покоління прав людини. Це ті нові права, які виникли саме з розвитком науки та медицини. Саме евтаназія – це... Евтаназія – це можемо визначити як те право людини на смерть. Тобто, фактично, коли особа, вона тяжко хворіє, так, і взагалі не отримує ніякого задоволення від життя, лише боль та страждання, саме евтаназію ми визначаємо це термін позбавлення людини життя. Тобто, якщо її родичі або медицинська установа, вона приймає на себе рішення, звичайно, з волі особи, про те, щоб припинити її життя штучно. От, таке дуже таке спірне питання так. І складне досить. Тому... І з правової, і з людської точки зору. Тому в багатьох країнах евтаназія є легалізованою. Навіть, наприклад, у Швеції продаються спеціальні набори для евтаназії, тобто ну, з дозволу лікаря. Але, наприклад, в Україні також деякі науковці вагаються, деякі говорять про те, що необхідно легалізувати евтаназію, через те, що ну, ми всі розуміємо, що у нас розвиток медицини не такий активний, як, наприклад, в Європі. У нас є можливості для вилікування особи та для того, щоб позбавити її менше страждань. Але ну також деякі дослідники говорять про те, що ми не можемо легалізувати, тому що це і ну і вплив і церкви також на це йде, і вплив суспільства, тобто що суспільство проти. Хоча, коли я вивчала цю тему і робила соціальне опитування саме серед молоді, то більшість молоді висловлюється за легалізацію евтаназії, а вже більше ну доросле населення проти. Ну а тому що дійсно така досить тонка грань іде. Ну, звичайно. І морально дуже багато таких аспектів, які мені здається, що неможливо їх прописати саме юридично в правовому полі. Ну, саме тому це питання є цікавим, і ми виносимо його на неформальні такі конференції для того, щоб більше розповісти про такі права. Тільки розповісти, чи там буде обговорюватись таке також ставлення до цього? Буде обговорюватися, оскільки ми будемо запрошувати не лише спеціалістів у правовій сфері, але й педагогів, соціологів, які нам допоможуть саме з'ясувати те чи інше питання в їхньому баченні, в їхній сфері, оскільки вони володіють трішки іншими знаннями, і у них більш тісне спілкування можуть в якоїсь моральній сфері з людьми. Що ще передбачається у рамках цього тижня всеукраїнського? Також 6 грудня буде інтелектуальна гра «Що, де, коли». Потім планується форум «Театр» і також соціальне кафе. А в суботу ми плануємо Південноукраїнську школу з прав людини. Великого школу. Ну, щодо соціального форуму театру та соціального кафе, це більш заходи, які будуть направлені саме на зіставлення певних правових норм та норм моралі. Тобто, щоб ми змогли ту чи іншу ситуацію розглянути, правову ситуацію чи проблему, яка має правовий характер, розглянути з точки зору як і прав людини, які можуть порушуватися або які не можуть порушуватися, і з точки зору певних моральних принципів, якими люди володіють зараз і можуть їх використовувати в своєму повсякденному житті. Щодо коли Влад зазначуєте, як буде працювати? Він вже трішечки торкнувся цієї теми, але може детальніше більш питання. Більш детальніше. Якщо ви знайомі із класичною версією, тобто телевізійною, в телевізійній версії маємо лише 6 гравців, то безпосередньо в нашій версії буде декілька команд, які може бути від 3 до 6 гравців. І безпосередньо ведучим задається питання, і команда в письмовій формі, вони відповідають на дане питання. Безпосередньо, так як це буде тиждень права, то і самі питання, вони будуть пов'язані з правами людей, дітей, жінок. Тобто, коло питань буде дуже широким. І самі питання, вони є авторськими, тобто, частина питань буде писатися мною, частина питань буде братися з інтернету. Але головне, що мені подобається саме у «Що, де, коли», це те, що звичайно, формально виграє лише перше, друге та третє місце, тобто ті, хто отримують призові місця. Але якщо так розібратися, то, на мою думку, переможцем буде кожен з учасників, тому що ця гра, вона безпосередньо, по-перше, розширює кругозір учасника, і також людина, що приймає участь у цій грі, вона дізнається багато нового і безпосередньо радість від того, що ти відповів на якесь питання, яке ти не знав,
але ти його логічно розкрутив. Саме радість від того, що ти правильно відповів, вона, я б навіть порівняв її, можливо, з тим, що людина сходить на Еверест. Тобто я, як, я раніше просто грав, і тому я можу дійсно описати ту, ту радість, коли ти не знав правильної відповіді, але за одну хвилину ти розкрутив це питання і правильно відповів, і це дійсно справжня ейфорія. А хто учасники? Безпосередньо учасниками можуть бути усі бажаючі, і департаментом освіти буде, да, буде, будуть розіслані запрошення до усіх університетів та навчальних закладів. Тобто учасником можуть бути як студенти, так і школярі. Також можуть бути і навіть викладачі. Тобто все залежить лише від ініціативи і бажання тих, хто захоче грати. А якась попередня підготовка проводиться, там коло питань, чи взагалі, хоча б тому, що права людей, дітей і жінок, це занадто така широкий спектр питань може виникнути. Так, це широкий спектр питань, але в цьому і полягає певна складність у написанні саме питань. Тобто, самі питання, вони пишуться таким чином, щоб навіть якщо людина не знає, навіть якщо людина не знає правильної відповіді, щоб вона за допомогою логіки та командної роботи, щоб вона змогла знайти правильну відповідь. І безпосередньо також питання пишуться таким чином, щоб вони не були дуже складними. Тобто вони будуть розраховані на категорію людей, що є в певній мірі новачками в цій грі. Тобто не буде якихось зарозумілих постановок питань. А на питань. Яку кількість команд ви розраховуєте? Необмежена кількість. Необмежена. Так, хотілося б побільше. Так як чим більше команд, тим більше буде інтерес у самій грі. А як зареєструватися на гру, наприклад? Ну, от розіслали запрошення, а потім якийсь зв'язок з вами треба тримати. Так, зв'язок з нами буде триматися через соціальні сіті? Мережі. Дякую. Через соціальні мережі, тобто це ВКонтакті та Фейсбук. Безпосередньо в кожній з цих соціальних мереж буде створена група, і в цій групі будуть оновлюватися усі найсвіжіші дані, і в цих групах і буде анонси у безпосередньо самої гри, і у правил, і всього іншого. А це вперше ви проводите? Я так думаю, що не вперше ви проводите цей тиждень, так? Що буде відрізняти оцей всеукраїнський тиждень права від попередніх років? Ну, швидше те, що в минулих роках ми більш робили акцент лише, напевно, на проведенні якихось лекцій для школярів, в також маленьких заходах, то в цьому році ми вирішили об'єднати майже всіх студентів, як правників, так і залучити інших людей, для того, щоб обійняти більш широку аудиторію, зробити більший масштаб і вийти на високий рівень. І саме захід, який відбудеться 10 грудня, Південноукраїнська школа з прав людини, вона вже об'єднала як мінімум три області – це Одеса, Херсон, Миколаїв, які разом будуть проводити один день з тиждень. Ну, Світлана може розповісти більш детально. Будь ласка, Світлана. Ну, взагалі, так як наша організація Ліги студентів є всеукраїнською за своїм масштабом, так як я, наприклад, і координатором Південного регіону, так і координатор є в інших регіонах, і ми між собою домовилися, що в кожному регіоні буде проводитися от така школа регіональна з прав людини та правозахисної діяльності. Ну, що можу сказати саме за свою школу, яка буде проводитися в Миколаєві, тобто ми будемо запрошувати спікерів. Дякуючи підтримці головного територіального управління юстиції Миколаївської області, то наш спікером завітає замміністра юстиції, також який буде розповідати саме про дотримання прав людини та правозахисну діяльність. Також ми плануємо запросити відомих громадських діячів, які працюють у цій сфері, а також представників офісу омбудсмена, який саме розповість нам про стан дотримання прав людини в нашому регіоні. Тобто це буде така школа більш не юридична за нашим, не специфічна для Ліги студентів. Вона має більш соціальний напрямок, правоосвітній, тому що ми будемо більше розповідати про права людини, правозахисну діяльність і взагалі як в регіоні дотримуються права людини, чи дотримуються вони взагалі, які є проблеми. Тобто ми будемо говорити про це з молоддю і сподіваємося, що наша молодь буде свідомою після цієї школи і якось виправить цю ситуацію разом з нами. А взагалі, на вашу думку, оцінка ваша, наскільки ми
дотримуємося прав людини в своєму регіоні. Я думаю, якщо поставили таке питання на всеукраїнському тижні права, то щось там дуже гаразд. Ну, ми можемо сказати з своєї точки зору, що дійсно в цій сфері немає нічого ідеального. Тобто ми знаємо, що в нас в Україні взагалі з цим проблема, ми знаємо про наші події на Сході, взагалі політична ситуація, також впливає на стан дотримання прав і свобод. Але ми думаємо, що на нашому рівні, так, побутовому, те, що ми хочемо донести до людей, про те, що якщо ми не порушуємо права один одного, то ми не порушуємо права ці в принципі. Ми повинні поважати саме межі прав іншої людини, того, щоб на ці межі ми не переходили, не порушували права її. Тобто, якщо ми вважаємо, наша позиція така, що якщо ми знаємо свої права, ми можемо їх захистити, їх і відстояти, і реалізувати. Тому хочемо, щоб більше знали про свої права. Ну, а чи існує місце на землі, де не порушуються права людини? Ну, я думаю, що ні, але ми повинні йти до цього. Немає такої країни, де все ідеально. Звичайно. А вивчаючи досвід інших країн, де найбільше не порушуються права людини? Де більш правова така держава щодо цього? Ну, як, ну, на мою думку, це саме Швеція, Швейцарія, тобто це ну, певні країни Євросоюзу. Угу. Так як ми їдемо до Євросоюзу, це дуже є великий приклад, тому сподіваємося, що так. Ну, тобто, за вашою думкою, перший крок до непорушення прав людини – це їх досконале вивчення, так? Чим ви будете займатися під час цього тижня? Так. Вивчати та навчати інших. Що ще цікавого відбудеться на протязі цього тижня всеукраїнського? Ну, також 10 грудня ми плануємо провести конкурс соціальних роликів. Я думаю, також Аліна дещо детально розповість. З конкурсу соціальних роликів в нас вже є практика проведення даного конкурсу. В цьому році ми також вирішили ще раз його провести. Тому ми не обмежуємо учасників в рамках, що це повинен бути тільки студент або тільки школяр. Тобто будь-яка бажаюча людина може зняти соціальний ролик на тему прав людини, як вона це бачить, надіслати нам до 6 грудня. Також анонси є у соцмережах. Трансляція даних відеороліків буде у певному кінотеатрі нашого міста, дана інформація, що уточнюється. Також ми визначимо переможців, проте основною метою є побачити, як саме люди бачать сьогодні права людини своїми очима. Тобто, що вони передбачають під цим поняттям і що треба зробити, щоб вони краще їх розуміли. І трішечки про умови також і вимоги до цих роликів. Ну, ми не обмежуємо в якоїсь там певної темі прав людини. Ролик повинен бути до 5 хвилин, і бажано, щоб ролик не використовував інформацію, яка буде порушувати авторське право інших людей. Тобто це має бути абсолютно авторська розробка, авторське відео, авторська ідея. І скільки таких роликів в минулому році було? В минулому році було більше 10 роликів, які ми побачили на екрані кінотеатру «Мультиплекс». Вони були оригінальні? Так. І як ви потім визначали, за якими критеріями, який з роликів переміг? У нас було журі, в журі були особи, які володіють певними знаннями в відеомонтажу або зйомці, а також запрошені гості з головного територіального управління юстиції або правники, які оцінювали даний ролик не тільки з очима правників, тобто чи передбачало саме навантаження, правове навантаження даного ролику, але й як особи знімали його, як монтували, тобто з усіх боків. Тобто повністю всі критерії, вимоги до відеоматеріалу, так? Були так. До монтажу, тобто, що все це було досить професійно. А хто ж брав участь у цьому конкурсі? Студенти, школярі? І студенти, і школярі. У нас із школярів в позаминулому році був досить гарний ролик Миколаївської гімназії номер 4. Вони реально зняли на високому рівні свої відеоролики, відобразили багато прав, які, ну, як вони їх бачать. А в минулому році перемогла команда, там була збірна команда, здається, які займаються саме кінематографом. Угу. Це були зовсім маленькі діти, але було досить цікаво. Ну, всі ролики в нас є в соцмережах також. Тобто можна подивитися приклад, як це робиться. І до якого числа ще раз ці ролики до мають? До 6 грудня. До 6 грудня. Тобто ще є досить... Місяць часу для того, щоб це зробити і надіслати вам, так? Так. Отже, дякую вам за ту інформацію, яку ви сьогодні нам надали. Я нагадую, що сьогодні з нами в ефірі були наші юні правники, які
ну, вже не такі юні, вже більш досвідчені, але які багато мають ще ідей і бажання змінити в нашому суспільстві. Ще раз рада вам представити Аліну Жигунову, керівника Центру соціальних програм Ліги студентів Асоціації правників України, Перебийніс Світлану, координатора Південно-Українського регіону той самої Ліги студентів, та головка Владислава, який в цій асоціації відповідає за Центр інтелектуальних програм. Дякую вам ще раз. Я думаю, що ви ще прийдете і розповісте, як у вас все вийшло. Принесете ті самі ролики, які дуже цікаво було б побачити. Хочеться побажати вам успіху надалі, щоб все здійснилося, що ви задумали. Дякую ще раз. До побачення. Дякую нашим глядачам. Я думаю, що дехто з вас почув ту інформацію, яка для вас корисна, і ви також станете активними учасниками Всеукраїнського тижня права. До побачення, до нових зустрічей.